Доброго ранку. У нас сьогодні прем'єра. Прем'єра чого? Бо приїхали на нову водойму. Чорт запер нас аж в Хмельницьку область. А ставок знаходиться, межує Рівненська, Хмельницька і Тернопільська область. Село Карпіловка із Ясловського району. Білогірського району, виправляють мене людина, яка нас сюди привезла. Значить, пробуємо рибалити щуку, ставимо жерлиці. Дозволяється на цій водоймі ставити по 10 жерлиць на рибака, бо це є приватна водойма. Говорять, що плавають щуки від і до. Які саме ми з вами побачимо, але судя по тому, що ми почули по дорозі сюди і від власника цієї водойми, мені вже страшно стає, що нас може очікувати. І ще більше того всім скажу, що в мене особисто відкриття зимового сезону, у людей вже закінчується, а в мене тільки відкривається. У Васильовича так само, бачите, Васильович там. Вас запрошували. Так. Ну що, не будемо втрачати час, бо саме такі будемо ставити жерлиці. Лунок я вже насверлив, зараз буду бачити таких от карасиків, в принципі, цепляти і очікувати на те, як відбудеться саме те, ради чого ми сюди приїхали. Саме спрацює флажок. І ми будемо витягувати велику-велику щуку. Значить, глибина, можна сказати, практично метр. Практично. Може. О, бачите, оця вся глибина. Але говорить, незважаючи на це, це якраз щука це все любить. Значить, ми робимо, напевно, глибоко не будемо запускати отак, щоб практично буде довше. Живець ходив. Стоять. Прапорець. Ну, я думаю, далі піде краще у нас, бо перша жерлиця, це завжди якісь нюанси. О, є. О, я бачу свого живця плаває там. Нічого собі. Так, загибаємо. Прикриваємо. Все. Перша жерлиця в цьому році постала. Йдемо туди. Виконати план по добичі щуки крутить і крутить, що шепче і шепче. Я вже раз, два, три стоїть. Вже стоїть і зараз, я так думаю, у мене вже буде покльовка. А він щось звернув увагу, знаєте, луночку зробить, надіне карасик і щось там шепче, щось, чи може дихає на нього. Ну, не готовий сказати. Підходжу, питаю, кажу, Василич, порадьте щось, може ви таке знаєте, розумніше, ніж я. Мовчить падлюк. Нічого не говорить. Каже, я нічого не роблю. А якщо ви будете спостерігати за ним, то він щось шепче, що знає. Знаменитий риболов, щука, щупарь.
як правильно даже не знаю, назвать, Володимир Васильович. З усім своїм майном жінка з хати зрозуміла йому все, сказала, забирай вже все, їдь вже на свою рибалку, дай нам пожити спочиву, да? А як ти все знаєш? Ну, досвід, має досвід, братуха. То Василь усі свої віщі зразу в такому ящичку на санках, тільки жінка сказала, валити, він зразу мобільно зібрався і поїхав, да? Ну, ти ж бачиш. А що це ти, я не поняв, вже на пальчик накрутив? Скажи, ну, Василіч, шепчеш ти щось таке, от я бачу, коли цепляєш там. І що ти там прибуваєш? З тобою соглашаюся, що да, жінка вигнала. Ні, я маю, коли ти цепляєш карасика і запускаєш сумку, ти так шепчеш, що там постійно говориш. Ти знаєш якусь приказку таку риболовну, а? А? Клюй рибка велика і маленька. Так. Тільки велика. Тільки велика і ще? А маленька у Петровича. До 10. До 10. Да. Оце ти шепчеш таке? Ну, так. Да. В принципі, бачите, я що вам казав, що не скаже він правди. Дивіться, скільки рибаків. А ти казав, рибаків тут немає, місця це ніхто не знає. Ні, так місця не знаю, видно, з власних дозволів. Я вам скажу більше, це Андрюха, який хотів сказати, зблатував на такому сленгі, але скажу так, який запропонував нам поїхати разом з ним. Він вже тут був, він тут бували, рибалка. На цій водомі ловив щупаків по 13, по 14 кілограм попадалося йому. Але, каже, по першому льду було таке, що і такі були, що практично, гляньте на його габарити, втягувало його в лунку, але не зміг ні ту щуку підняти. Перша громадна, можна сказати, рибина, бачите, громадніша. В цьому році? Да, грам 600. Грам 600, напевно, як мінімум вона у мене. Я тобі зараз дам її на живця. Да. Покладеш, оце буде щука 100%. 100%. Да, так що, все, луночку знайшли. Глибина, на глибині риба стоїть. Так, бачите, хвостик перший є. Це свідчить про що? Що треба ловити далі. Ну, в принципі, і це піде теж. Поснідати треба. Ще вам скажу більше, там чуваки ганяють уже, у декого відбуваються постріли, ради чого ми приїхали. Можна сказати, ну, хотів сказати кілограм, ну кілограма не буде, не буду, я випущу його з вашого дозволу. Росте більше. Бачите, от такі гігантські, можна сказати, окуні тут клюють раз за разом. Братуха, скільки, як думаєш? Грам 400 це нема такого, пів кілограма нема на ньому, так? Да? Отаких 2-3 штучки і сковородка буде повна, так? Спічники роботи. А? Спічники роботи. Баночка з-під майонезу називається риба тут. Живчик, братуха. Нічого собі, платвічка якось другу. На живця то що треба, братуха? Зверху взяла чи так? Ну ні, з одного десь. Живчик, брат. А? Дочекались, називається. Бачите вон? Ложок аж валяється. Йдемо ти дивитися, може була поклю. Не знаю, що там є, звісно, але це моя. Аж вистрілила ця. Тому мій гаун лежить. Зараз подивимося карасик, я його бачу. От він. Практично був атакований великою-великою щукою. На 10 кілограм хвали. До 10.
Чого до 10? До 10 Петровича одного. А після 10? Нічого собі. Холоста покльовка перша відбулася. Ну що, це покльовка щуки прирівнюється фактично першій щуці. Так що я зловив першу щуку, давай мою удочку. Петрович, то тоді, якщо брати, то я зловив перший. Брате, покажи свою. Ну так же, як і ваша. Ні, ну моя то понятно. Бачив, що валявся поруч мій цей флажок? Покажи. Нічого себе покажи. Може, я десь вже дав Вовчику і не сховав там. Тут. Я ще не забув. Виникає в мене, Вовчик пішов, щуки нема, покльовка була. Вовчик забрав мою щуку. Ситуація на даний етап у нас така, в принципі. Незнайома водойма. Перший раз ми тут, про що я вам вже казав, щуки, можна сказати, практично дуже клюють. Бешено було дві покльовки, ну, поки що холостих. На мормишку громадний окунь клює кіло 500 грам, 600, ну такі приблизно. Плотва щось перестала, ну такі брали плотвички достойні. І ми вирішили прийтися і подивитися на місцевих, можна сказати, закордонних рибаків, бо це вже Хмельницька область. Питати, вони місцеві, вони знають, на що тут риба клює, і зараз вони нам розкажуть, як зловити уже плотвічку чи окуня вже кілограм на два, навіть воно побільше. Може вони ловлять, але щось не на те, що ми ловимо. Не робити. Ну що бере? Намотить, так? Оце такі, зазвичай такий розмір рибки, так? Да? Так. Да. А крупніше буває плотва? Не знаю, не буває ще. Цього року чи сьогодні? Цього року. Цього року крупніше не попадалось? Ні. Нам розказує тут туди, що тут така плотва по 3 кілограми, по 2. А я поняв, яка тут плотва. А це акарасики прокльовуються іноді чи ні? Ні. Ніколи ще не ловив. А? Ніколи ще не ловив. Не ловив ніколи, так? Да? Оце от більшість. Да. А окуні, які по розмірам попадають? Попадають крупні? Були, попадали які. Такі гув. Ого. Отут такі гув стандарт постійно. Стандарт я почув, матрусик. І це намотилявся, так? Да? І це так само. І настоячу, і награючу. Хтось, я зрозумів, а у вас так само? Трохи граю, трохи ловлю. Понятно. Така сама крупна. Ну тут я так зрозумів, це канава йде, так? Да? Оце все сидять на канаві люди. А? Центральний це, да, рахується? Ага, нічого себе. А там а по мілкому то нема смислу даже ходити, да, гратися мормишкою. Як відкрилось, так і закрилось наше перше полювання. Полювання. Ну да, хотіли сказати полювання. В принципі, ловля щуки це є полювання. Зимове ловля щуки на жерло в новому місті, а саме в Хмельницькій області. Відбулось воно дуже позитивно. Ви бачите по виразу наших облич. Ми задоволені, червоні. Василь чуть не плаче. Все нормально. Було два постріла, скажу вам чесно. В мене один хтось ногою збив. І там один десь хтось. Тут так жорстко збив. Буро. Пташка якась пролітала. Ну, незважаючи на це, знайшли, потім зробили декілька лунок, крупну рибу. Вирішили достати мармишечки наші. Знайшли класні лунки з
вирішили Андрюхі показати, як треба ловити здорову рибу. Риба, звісно, здорова, тут нічого не скажу. Попадалися екземпляри і більше. Але ми одразу ті самі здорові випускали, бо кажуть, що дуже велику рибу треба тут випускати на воді. Тому трошки менше брали. Це трошечки. Ця менше, бо ця крупна була випущена. Ця теж, я вам скажу, буде грам по 300, по 400 кожен. Окунець, можна сказати. Бачите, здоровий. Задоволення хороше отримали. Зараз ми, в зв'язку з тим, що риба дуже крупна, а ми грінписовські рибаки. Не взяли, куди її складувати. Ми, братуха, зараз її дамо їй шанс, щоб вона... Чесно випустили. Да. Ну, хто не чесно, а ми чесно випускаємо, щоб не казали, що ми рибу не випускаємо. Ми ловимо і випускаємо. Да, братух? Такі, да. Бо коти таку рибу теж не їдять, щоб будуть не сміятися. Ну що, я думаю, що це не остання наша рибалка в цьому сезоні. Все ж таки ми спробуємо десь, хотів сказати, напасти, десь знайти ту класну зимову рибу і відчути задоволення від покльовки. Хоча покльовки були, скажу вам чесно, від ловлі отаких от риб, не буду показувати розмір, і будемо з вами разом споглядати на постріли наших флажків і за те, як Васильович буде бігти, так, щоб встигнути витягнути ту велику щупаку. Да. До 10 кілограм. 18 кілограм. Отак. Ну, все, до побачення.